Дорожньо-транспортна пригода у центрі міста. Аварія сталася близько 11-ї на перехресті вулиць Шевченка та Шота Руставелі. Ланос повертав, проте невдало, адже врізався у мерседес, який теж повертав наліво. Унаслідок зіткнення легковики перешкодили рух трамваїв. На місці працювали правоохоронці. Під час ДТП постраждало тільки залізо. Да, я прямо їхав. От як виїжджається транспорт. Я сверху ехал, перестроился и поворачивал. И тут удар.